Зупинись на секунду і чесно відповідай собі. Ти справді живеш? Чи просто дивишся, як життя проходить повз тебе? Більшість людей сьогодні живуть непогано, не бідно, не трагічно. Вони живуть майже щасливо, майже задоволені, майже на своєму місці. І це майже найпідступніша пастка. Вона робить твоє життя схожим не на повнокровну історію, а на нескінченний трейлер до фільму, який так і не виходить на екран. Психологи називають це явище FOMO – Fear of Missing Out – страх упустити щось важливе. Стоїки сказали би інакше. Це хвороба розуму, який забув, що означає жити тут і зараз. Ми постійно озираємося довкола, переконані, що хтось десь живе яскравіше, цікавіше, насиченіше, що в нас чогось бракує, що справжнє життя чекає десь за рогом, треба тільки трохи зачекати, трохи постаратись, трохи потерпіти. А поки ми чекаємо, дні тікають. Місяці розчиняються в звичці, роки минають, і ми навіть не помічаємо, як перетворюємось на спостерігачів замість творців власного життя. Стоїки попереджали, життя не коротке, коротко ми його використовуємо. Ми витрачаємо його не на справи, які мають значення, а на нескінченні порівняння, на чужі історії в стрічці, на безглузді «ще не час». Ми віддаємо свій найцінніший ресурс – увагу – на вівтар чужих сценаріїв і дивуємось, чому власний фільм так і не почався. Подумай про це. Коли ти гортаєш соцмережі, тобі здається, що у всіх життя цікавіше. У когось ідеальні стосунки, у когось кар'єра мрії, хтось мандрує, хтось святкує, хтось живе наповну. Але це ілюзія. Ти не бачиш життя цих людей, ти бачиш монтаж. Вибіркову реальність, ретельно відредаговану, як трейлер, покликаний продати тобі ідею, що там краще. І якщо ти починаєш міряти своє життя цим фільтром, ти програв. Бо ти вже живеш не своїм шляхом, а чужою картинкою. Стоїцизм вчить дивитися не назовні, а всередину. Не питати, чому я не там, де вони, а питати, чи я там, де хочу бути. Життя – не про те, щоб назбирати максимум подій. Це не список досягнень і не галерея вражень. Це про глибину. Про здатність відчути вагу моменту, навіть якщо він не блищить. Бо насиченість не у кількості, а в усвідомленості. І якщо ти відчуваєш, що твоє життя прослизає крізь пальці, зупинись. Подивися на себе збоку. Скільки з того, що ти робиш, це справді твоє? А скільки нав'язані порівняння, страхи, ілюзії. Час повернути собі кермо. Час перестати бігти за тінями і почати проживати власний шлях повно, свідомо, тут і зараз. Не відкладай цей момент. Напиши в коментарях одне рішення, яке зробиш сьогодні, щоб жити своє життя. І не забудь підписатись та поставити вподобайку. Це допоможе поширити стоїчну мудрість далі. Чому ми так боїмося, що щось пройде повз нас? Чому навіть на відпочинку хапаємося за телефон, щоб не пропустити важливі новини, гарячі тренди чи нові можливості? Ця нав'язлива тривога теж не нова. Вона виросла разом із інформаційним світом, який годує нас нескінченним потоком подій і змушує відчувати, якщо ми не в курсі, ми випали з життя. Стоїки називали таку поведінку рабством. Рабством від зовнішнього. Людина, яка не контролює свою увагу, не контролює й власне життя. І тут головне не новини й не події, головне тривога, яку вони живлять. Ми біжимо за інформацією не тому, що вона нам потрібна, а тому, що нестерпно відчувати невизначеність. Ми шукаємо не знання, а заспокоєння. Згадай, ще півстоліття тому люди жили, не знаючи про більшість того, що відбувається у світі. І нічого не зламалося. Життя не припинялося, війни не ставали гіршими, любов не ставала слабшою. Люди просто зосереджувались на тому, що поруч. Сьогодні ж нам здається, що якщо ми не прочитаємо 100 новин за день, ми випадемо з контексту. Але чи це справді контекст твого життя?
Чи не перетворився цей інформаційний голод на ще одну форму втечі від себе? Стоїки вчили, зовнішній світ завжди буде більший за твою здатність його охопити. І якщо ти не поставиш меж, він зжере тебе. Твоє завдання – не знати все, а знати, що справді має значення. Не гнатися за кожним шумом, а чути головне – не витрачати життя на чужі катастрофи, а вирішувати власні задачі. Поглянь уважно. Більшість новин, що тримають тебе в курсі, нічого не змінюють у твоєму житті. Вони створені не для того, щоб допомогти тобі діяти, а щоб тримати тебе на гачку. Страх і обурення продаються краще, ніж спокій. І поки ти ковтаєш цей нескінченний потік, твоя енергія витікає в нікуди. Ти ніби біжиш марафон, який ніколи не мав фінішу. Стоїчна мудрість тут проста й безжальна. Ти не зобов'язаний знати про все, ти зобов'язаний знати про себе. Замість сотень статей про чужі проблеми розберися з власною. Замість нескінченного скролу глибока розмова з людиною, яка поруч. Замість того, щоб боятися пропустити світ, створюй власний світ, який не хочеться пропускати. І головне, навчися бути з собою наодинці, без новин, без стрічки, без фону. Бо коли ти перестаєш тікати від тиші, починаєш чути найважливіше. Саме там, у внутрішній тиші, народжується ясність. Там зникає тривога упустити, бо ти більше нічого не наздоганяєш. Ти вже там, де треба бути, в центрі свого життя. Маленьке завдання – спробуй сьогодні провести хоча б 1 годину без новин, соцмереж і зовнішнього шуму. Подивися, як зміниться твій стан. Чи справді світ завалився без твоєї уваги? Чи, може, вперше за довгий час ти знову відчув себе живим? Синдром потім. Найпідступніша пастка життя. Я почну жити, коли схудну, коли отримаю диплом, коли переїду, коли зароблю перший мільйон. Знайомо? Це голос найпідступнішого ворога твого життя. Синдрому відкладеного життя. Він змушує тебе вірити, що справжнє почнеться трохи згодом, що сьогодні лише підготовка, розминка, чорновик. І поки ти чекаєш, життя минає. Воно не стоїть на паузі, воно не чекає, поки ти будеш готовий. Стоїки говорили, той, хто відкладає життя, живе в очікуванні смерті. Це не поетична метафора, а холодна правда. Бо коли твоє потім нарешті настає, ти або вже не той, хто мріяв, або сил і бажання вже нема. Після пенсії подорожуватиму, кажуть мільйони, які так і не виходять за межі власного двору. Коли матиму час, навчуся малювати, кажуть ті, хто так і не бере пензля до рук. Життя не починається після диплома, після переїзду, після схуднення чи кар'єрного стрибка, воно почалося вже. Тут, у цю секунду, і якщо ти не здатен бути щасливим зараз, ніяке потім не змінить цього. Поглянь навколо. Скільки людей усе життя чекають. Зарплати побільше, стосунків кращих, шансів вигідніших. І коли щось одне збувається, на горизонті одразу з'являється нове «якщо». Це нескінченна гонитва за горизонтом, який щоразу віддаляється. Істина в тому, що цей горизонт – міраж. Він зникає, щойно ти робиш крок уперед. Синдром потім зручно маскується під розумні плани. Він переконує тебе, що ти не уникаєш життя, а просто готуєшся до нього. Але це обман. Життя не потребує ідеальних умов, щоб початися. Воно потребує твоєї участі. Саме зараз. Пригадай, як багато рішень ти відклав до кращих часів. Як часто казав собі «ще не час». Але чи настав він коли-небудь? Стоїчна філософія вчить дивитися на теперішній момент як на єдине, що ти справді маєш. Минуле вже не твоє, майбутнє ще не настало. Є лише тепер. І все, що ти відкладаєш назавжди. Ніхто не знає, скільки днів нам відміряно. Середньостатистична людина живе близько 30 тисяч днів. Кожен прожитий день – -1. І вони не накопичуються. Вони зникають. Безповоротно. Чи маєш ти право відкладати навіть один із них? Стоїки радили діяти так, ніби сьогодні, останній день.
але думати так, ніби жити доведеться вічно. Це не про паніку, а про ясність, про відмову від ілюзії, що життя колись почнеться. Воно вже тут. І тільки ти вирішуєш, як проживеш цей день – у чеканні чи в дії. Ми живемо в епоху, де чуже життя ближче, ніж власне. Достатньо відкрити телефон, і перед тобою сотні ідеальних реальностей. Усміхнені обличчя, бездоганні тіла, подорожі без кінця, кар'єри без поразок. І ти починаєш думати, а що зі мною не так? Це не випадково. Алгоритми соціальних мереж створені так, щоб ти постійно бачив найяскравіші фрагменти чужих життів і відчував, що твоє бліде. Це психологічна пастка, яка тримає мільйони людей у постійному відчутті неповноцінності. Ми порівнюємо свою буденність із чужими вершинами. І, звісно, програємо. Стоїки попереджали, той, хто рівняється на інших, завжди буде рабом. Рабом думок, очікувань, стандартів, які не мають нічого спільного з його власною природою. Коли ти дивишся на чуже життя як на орієнтир, ти втрачаєш відчуття власного шляху. А тепер правда, те, що ти бачиш у стрічці, це не життя. Це монтаж. Це ретельно відредагована версія, яку людина створює для глядачів. Вона вирізає все зайве. Нудні будні, сумні дні, невдачі, сльози, сварки, втрати. І показує лише 5% свого існування. Найефектніші, найзручніші, найпродуманіші кадри. Ти бачиш чиюсь кращу серію, а своє життя оцінюєш за сирим матеріалом. Як можна виграти у грі, де правила спотворені від початку? У стоїцизмі є поняття ойкейосіс – це шлях до пізнання своєї природи і прийняття себе. Твій шлях не має бути схожим на чийсь інший. Він не має бути таким, як у них, бо він твій. У кожного з нас своя місія, свої можливості, свій темп. Порівнюючи себе з іншими, ти зраджуєш себе. Пригадай, ти підписаний не на одну людину, а на десятки. Хтось показує ідеальні стосунки, хтось – кар'єру, хтось – подорожі. Але твій розум з'єднує всі ці шматочки в одну вигадану людину. В усіх є все. І саме ця вигадка б'є по самооцінці. У реальності в кожного з них є проблеми, які вони не показують. Просто ти їх не бачиш. Парадокс у тому, що навіть ті, кого ти вважаєш успішними, часто самі страждають від цього порівняння. Вони змушені відповідати очікуванням своєї аудиторії. Їхня свобода закінчується там, де починається страх втратити лайки. Ти ж можеш дозволити собі те, чого вони не можуть – бути справжнім. Погоня за чужим життям – це найпряміший шлях до втрати власного. Бо поки ти намагаєшся бути кимось іншим, ти не маєш часу стати собою. Стоїки казали – не дивися на те, що мають інші. Дивися, що ти робиш зі своїм. Це і є суть свободи – визначати цінність не через порівняння, а через внутрішній компас. Щоразу, коли помічаєш у собі заздрість чи розчарування після перегляду соцмереж, зупинись і задай одне питання. Чи роблю я сьогодні щось, що робить моє життя змістовним? Якщо так, ти вже виграв. Якщо ні, не гортай далі, а зроби перший крок просто зараз. Ми звикли думати, що повнота життя – це коли в ньому багато всього. Багато подій, багато вражень, багато цілей, багато досягнень. Але правда в тому, що багато не означає повно. І дуже часто багато – це просто поверхнево. Сучасна людина нагадує дитину в магазині солодощів. Вона хапає все підряд, але нічого не смакує. Ми пробуємо нову роботу, нове хобі, нові курси, нові міста, нові знайомства і вже через тиждень біжимо далі. Нам здається, що якщо скуштувати більше, то й життя стане насиченішим. Але чим більше ми надкушуємо, тим менше насичення відчуваємо. Стоїки казали, глибина – це те, що робить життя багатим, а не його довжина чи ширина. І це не просто гарна фраза, це ключ до справжнього змісту. Бо повнота не в тому, щоб робити більше, а в тому, щоб проживати те, що вже є, повніше.
Пригадай щось, що справді приносило тобі радість у житті. Це міг бути простий вечір із близькими, момент, коли ти створював щось своїми руками, або розмова, яка змінила твій погляд на себе. У ті моменти ти не гнався за ще. Ти був повністю всередині події. Присутній, уважний, живий. Це і є ключ. Усвідомлена присутність. Вона перетворює звичайні дні на значущі. Бо справа не в тому, що відбувається навколо, а в тому, як ти це проживаєш. Один глибокий діалог може бути ціннішим за сотню порожніх зустрічей. Один щирий день із дитиною важливішим за 10 відпусток, які ти провів, не випускаючи телефон із рук. Ми маємо обмежений запас днів, приблизно 30 тисяч. Це не нескінченність. І коли ти це усвідомлюєш, то розумієш, неважливо, скільки всього ти втиснеш у цей проміжок. Важливо, як ти його проживеш. Кожна дія – це не пункт у списку справ, а шматок твого життя. І якщо ти прожив його неуважно, автоматично, у гонитві за ще, цей шматок втрачено назавжди. Стоїцизм – це про якість моменту, про вміння зупинитись і запитати, чи я тут повністю. Бо коли ти повністю у дії, вона стає частиною тебе. І тоді життя знову набуває ваги. Життя не після, найкращий час, зараз. Ми любимо говорити «ще не час». Зараз не на часі подорожувати, не час міняти професію, не час починати проект, не час любити. Ми кажемо це, ніби знаємо, коли той час настане. Але є жорстка правда. Жодного потім може не бути. Життя не дає гарантій. У нього немає паузи, кнопки «зберегти» чи можливості переграти. Воно йде прямо зараз, у цю секунду. І якщо ти не живеш зараз, то не живеш взагалі. Бо майбутнє – це не місце, куди можна втекти від реальності. Це лише ілюзія, яку створює розум, коли йому страшно діяти сьогодні. Стоїки нагадували про це щодня. Вони мали практику «мементо морі» – пам'ятай про смерть. Не для того, щоб налякати, а щоб розбудити. Щоб ти кожного ранку питав себе, якщо сьогодні мій останній день, чи хочу я провести його саме так? Якщо відповідь «ні», то чого ти чекаєш? Подивись на будь-яку велику справу у своєму житті. Жодна з них не почалася в ідеальний момент. Не було магічного сигналу, коли все склалося. Хтось почав бігати не тоді, коли схуд, а щоб схуднути. Хтось змінив роботу не тоді, коли зник страх, а попри нього. Хтось зізнався в коханні не тоді, коли був готовий, а коли відчув, що не сказати гірше. Дія створює готовність, а не навпаки. Життя не вимагає, щоб ти був ідеальним. Воно вимагає, щоб ти був присутнім, щоб ти не відклав себе на завтра. Бо завтра – це найнебезпечніша вигадка людства. Вона забрала більше мрій, ніж страх, невдачі чи брак можливостей разом узяті. І кожне завтра починається так само зі сьогодні. Стоїчна мудрість каже, хто живе правильно сьогодні, той готовий до будь-якого завтра. Якщо ти дієш зараз, якщо вкладаєш себе в сьогоднішній день, то майбутнє саме виросте з цих дій. Воно не впаде з неба, його створюєш ти. І тут ключовий парадокс. Як тільки ти перестаєш чекати і починаєш діяти, час розширюється. Дні перестають зникати непомітно. Кожна мить починає мати вагу. І навіть якщо ти не зробиш усе, що задумав, ти зробиш головне – проживеш своє життя, а не чекатимеш його. Практичний крок. Сьогодні зроби одну річ, яку ти відкладаєш на потім уже давно. Напиши повідомлення, почни навчання, створи перший файл. Маленький крок – це вже дія. І ця дія може стати початком нового життя. Стоїки вірили, справжня свобода починається не тоді, коли навколишній світ змінюється, а коли ти перестаєш бути його рабом. Рабом страху щось пропустити, рабом чужих очікувань, рабом ідеального моменту, який ніколи не настане. І саме це – головне завдання кожного з нас – повернути собі життя, яке ми несвідомо віддали всім цим пасткам.
Життя не забирають зовнішні обставини. Ми самі його розмінюємо на безкінечний скрол стрічки, на порівняння з тими, кого навіть не знаємо, на очікування кращого часу, на ще трохи і почну. І поки ми це робимо, найцінніше вислизає – не гучно, без драм, просто день за днем. Стоїчна позиція, радикальна, але чесна. Ти маєш тільки цей день, і лише ти вирішуєш, чи проживеш його свідомо. Минуле вже зачинене, майбутнє – лише припущення. Але теперішнє в твоїх руках. Саме тут, у цій миті, вирішується все. Ти не зобов'язаний встигнути все. Не мусиш знати все, мати все, бути всюди. Єдине, що ти справді мусиш – прожити своє життя повністю. Присутньо, глибоко, без ілюзій, без очікування ідеального сценарію. Жити не в потім, а в зараз. І це не романтична ідея, це єдиний спосіб не прокинутися одного дня з відчуттям, що твоє життя минуло повз тебе. Стоїцизм не пропонує чарівних рішень. Він пропонує ясність. Він каже: не ганяйся за тим, що поза твоїм контролем. Не порівнюй свій шлях із чужим. Не відкладай життя на вигадане завтра. Не шукай сенс назовні, створи його всередині. Бо сенс не знайдеться десь там. Він виростає з кожної миті, прожитої свідомо. З кожного вчинку, який ти робиш не зі страху, а з внутрішньої сили. З кожного рішення бути присутнім тут і тепер. І коли ти почнеш діяти так, день за днем, крок за кроком, настане тиша. Не порожня, а сильна. Та сама стоїчна тиша, у якій немає паніки, немає поспіху, немає відчуття, що життя проходить повз. Бо життя вже не проходить, воно відбувається. Тут. І з тобою. Є лише одна сила, здатна зруйнувати всі пастки, про які ми говорили. Страх упустити життя, гонитву за більше, синдром потім і залежність від порівняння. Ця сила називається внутрішній спокій. Не байдужість, не втеча від світу, і не черствість, а ясність і тиша всередині, які не залежать від шуму зовні. Стоїки називали її атараксія, станом незворушності розуму. Це не означає, що ти перестаєш діяти чи мріяти. Це означає, що твоя дія більше не керується страхом, а твоя мрія не народжується з тривоги. Саме ця внутрішня тиша і є справжньою свободою. Вона робить тебе не реактивним, а свідомим. Подивись, як ми зазвичай живемо. Ми реагуємо на новину, на чужу думку, на черговий тренд. Увесь день – це ланцюг реакцій на речі, які ми не контролюємо. І що більше ми реагуємо, то слабшими стаємо. Бо той, хто постійно реагує, не керує. Він лише відповідає на подразники. Стоїчна практика вчить зворотного. Зупинись, спостерігай, розрізняй. Коли ти вчишся бути спокійним серед шуму, він втрачає владу над тобою. Коли ти вчишся бути присутнім у тиші, вона стає твоєю силою, а не загрозою. І саме тоді страх упустити життя розчиняється, бо ти більше не біжиш за тим, що поза твоїм контролем. Ти живеш у повноті того, що під твоєю владою, власних думок, рішень і дій. Ось 3 прості стоїчні практики, які допомагають вирощувати цю внутрішню силу. П'ять. Ранкова перевірка розуму. Щоранку, перш ніж узяти телефон, сядь на 5 хвилин у тиші і задай собі 3 питання. Що сьогодні справді залежить від мене? Що не залежить? Я можу прийняти це без опору. Які мої наміри на цей день? Ця проста вправа повертає фокус на головне і дає розуму опору ще до того, як почнеться хаос дня. 2. Добровільна тиша. Раз на день вимикай усі джерела інформації і залишайся наодинці з думками хоча б на 20 хвилин. Це може бути прогулянка без телефону, сидіння біля вікна чи просто дихальна практика. Завдання – навчитися не тікати від тиші, бо тільки в ній чути себе. 3. Вечірня ревізія. Щовечора переглядай прожитий день. Де ти діяв усвідомлено, а де просто реагував. Що з того, що забрало твої сили, було справді важливим, а що – просто шумом.
Ця практика вчить відрізняти суть від зайвого і поступово прибирати друге зі свого життя. Стоїки казали, ми не маємо влади над вітром, але можемо керувати вітрилами. Внутрішній спокій – це твої вітрила. Він не зупиняє бурі життя, але дозволяє тримати курс. І тоді вже не важливо, хто біжить швидше, хто має більше подій, хто виглядає щасливішим. Бо ти не намагаєшся бути кимось іншим, ти керуєш власним кораблем. Цей стан не з'являється за день. Його не можна купити чи увімкнути. Його потрібно вирощувати день за днем, звичкою за звичкою. Але коли він з'являється, ти перестаєш бути в'язнем ФОМО. Ти більше не боїшся упустити життя, бо ти вже живеш ним не колись, не після, а зараз. Маленьке завдання. Завтра вранці не відкривай телефон одразу після пробудження. Проведи перші 15 хвилин дня у тиші. З думками, з диханням і з собою. І відчуй, як змінюється якість усього дня, коли він починається не з реакції, а з внутрішнього контролю. Якщо це відео смузмло тебе подивитись на життя інакше, не залишай його просто переглядом. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео про стоїцизм і внутрішню силу. Натисни вподобайку. Це допоможе донести цю філософію до ще більшої кількості людей. І напиши в коментарях «Я живу зараз», щоб нагадати собі, що твоя історія починається не завтра. Вона починається сьогодні.